А ми ще поговоримо далі про проблему для будь-кого, особливо для тих, хто звуть себе совами. Зранку прокидатися, особливо коли за вікном вітер і прохолода, вельми важко. Як зробити свій ранок дійсно бадьорим, як прокидатися правильно, як організувати свій активний день і, звичайно, час відпочинку, розкаже далі наш ранковий гість. Отже, давайте представити нашого ранкового гостя, нейрохірург Юрій Дідевський. Доброго ранку вам. Дякую, що ви з нами. І так, величезна проблема для кожного реально прокидатися зранку, знаю по собі. А як то кажуть, особливо коли із сови роблять жаворонка, робота чи якісь інші обставини. Але я так розумію, що є величезна кількість не знаю, лайфхаків, секретів того, як можна правильно організувати свій день для того, щоб ранок не був настільки каторжним. Що в першу чергу варто робити, чи якісь певні постулати, що от треба зробити зранку, а чого не треба? По-перше, все в нашій голові. І все залежить від нашого відношення до цього. І наше ранкове прокидання, воно залежить від того, що ми робили накануні вечором. Кожна людина знає, скільки їй треба часу для повноцінного відпочинку. Угу. І якщо ми засиділися в інтернеті, чи подивилися допізна телевізор, то нам буде важко вранці стати. Тому, якщо вам треба 6 годин, 6 годин. Угу. На сон. Якщо треба 8, то 8. Тобто певної норми якоїсь як такої немає? Не тому що досить є. Часто чую, там 8 годин обов'язково треба поспати. Ми всі різні. По-перше, це по-перше. По-друге, з вечора обов'язково треба чашку води випити. Стакан, склянку води. Угу. Для чого? Ми спимо, ми є вода. Від цього все залежить. Вранці бажано все це не відкладати на останній момент прокидання, а прокинутися зарані, щоб у нас був час. Був час трохи полежати, якусь хвилину, дві, три, п'ять полежати. Полежали, потягнулися. Ви подивіться на наших тварин домашніх. Кішка, коли встає, вона не встає, не біжить зразу. Тобто вони біжать, як ми не кішка, не собака. Роботи. Вони встали, потягнулися, так чи ні? Потім піднялися, сіли, посидьте хвилину. Хвилину, півтори, дві посидьте. Чому? Ми, коли лежимо, у нас один артеріальний тиск. Коли ми піднялися, тиск падає. Угу. І бувають судини наші ще не можуть зреагувати на це. Тобто це легке запаморочення, яке буває? Може бути колапс такий. Угу. Колапс, запаморочення, людина може втратити свідомість. Угу. Може втратити свідомість, впасти, вдаритись. І тоді вже не добіжете до роботи точно зранку. Да, таке буває. До речі, стосовно ще склянки води, яку варто випити на ніч. Досить часто чув, особливо це ж дівчата, вони ж завжди про те, що будуть мішки під очима і так далі. Як тут із цим боротися? Чи дійсно, чи так, чи ні? Не будуть мішків під очима. Мішки будуть під очима, якщо ми допізна засидимось. Ото той варіант. Да. Ми прислів'я всі знаємо, без води і ні туди, і не сюди. Вода – це є життя. І ви подивіться, маленька дитина, вона персик, да? Вона на 80-85 до 90% створена з води. І тобі не зморщок, і тобі нічого. Нічого немає. А вже люди літні, вже там 70%. Що виходить? Виходить, наше старіння – це трошки висихання. Процес висихання якогось. Що ми висихаємось трошки. Угу. А якщо говоримо взагалі про ранок, так, ось цю ранкову гімнастику, якщо говоримо про перші там, 5 хвилин того, як варто прокидатися, що варто зробити, я не знаю, яку частину розімнути, як правильно, для того, щоб не нашкодити собі, щоб, скажімо так, з самого ранку не заклинуло десь? Ну, по-перше, ніхто ще не відміняв фізичні вправи. Але ми всі ледачі. Я не виняток. Я не знаю, як ви, але я не виняток. Всім хочеться зранку поспати. Так, всім хочеться поспати, робити. Трошки відкласти. По моїй професії дуже багато людей звертаються з проблемами хребта. Угу. У нас у всіх малоруховий образ життя. Ми мало рухаємося. Хтось сидить за комп'ютером, хтось сидить в офісі. Але нам цього не вистачає руху. Це до чого призводить? Призводить до того, що м'язи наші слабкі. Для нашого хребта достатньо кілька вправ. Угу. Це прес, якщо ми качаємо, і віджимання від пола. Для чого? Качаються м'язи спини. Угу. Тобто нормалізація для тонусу усієї м'язової системи, да. По суті, необхідної. Це не потребує ніяких снарядів спортивних. Угу. Всього-навсього. Це можна зробити вдома, без чого.
І, якщо ви ліниві, то можете прямо в ліжку під ковдру ще це робити. Да. А прес можна покачати. Тому це не проблема. Це не проблема. Так само, прокинулися, потягнулися, встали, починаємо з чого? Так само із склянки води. Угу. Вода – це вода, наше життя. Чи можна кава, чай, що як? Ні, спочатку як вода. Робити? Спочатку вода. Угу. А тоді вже буде кава, чай, що кому до смаку. Ось так, друзі, такі вже поради для самого ранку. Тепер говоримо про те, що варто ще й впродовж дня мати правильний, не знаю, режим. І знову ж таки, якщо говоримо про режим сну, як бути тут? Якщо він збивається, як можна його нормалізувати, знаючи, скільки треба там годин поспати? За скільки він, скажімо так, знову входить в звичку? Ну, чому я роблю акцент на воду? Угу. Пояснюю. Якщо ми вживаємо мало води, ми зашлаковуємося. Угу. І людина, яка вранці встає, каже, я всю ніч спала, я встав втомлений, я встав невиспаний, я встав... Це все симптоми інтоксикації. Угу. Інтоксикації, аутоінтоксикації. Тобто людина, те, що мало виділитися, а воно смокталося. І це аутоінтоксикація. Для того, щоб був сон, повноцінний сон, то достатня кількості води. Я на це наголошую. Ми живемо на півдні, особливо це влітку, треба дуже багато води, бо ми її втрачаємо багато через... Вісні, коли спека. Коли спека, через шкіру втрачаємо. Але нас відвчили, наші батьки, наші мами, наші бабушки, вони ще ж розумніші за маму, відвчили пити воду. Якщо ми говоримо про воду, тут зрозуміло. Якщо говоримо про сон, досить часто скаржиться на те, що сон вельми поганий. Що на це може впливати, скажімо так, яка активність за день? Ну, зрозуміло, якщо був певний стрес, на когось він впливає так, що просто прийшов і вирубився, і спить до ранку. Для когось це обдумування цих всіх ситуацій, і ніхтось не спить. Як тут бути, не знаю, можливо, якісь прогулянки, знову ж таки, якась гімнастика, як підготувати себе правильно до сну? Ну, по-перше, перед сном не треба ніяких збуджуючих напоїв, то, що нас збуджує. Цього не потрібно робити. По-друге, зрозуміло, є одні більш вразливі люди емоційно, є пофігісти, скажімо так, яким все вони не так сприймають. І їм легше. Є, якщо хтось... комусь потребує, то є таблетки. Угу. Якщо обходитися без таблеток, дехто, наприклад, там рекомендує, не знаю, засипати під фільм. Як це впливає на сон? Ні, це не добре. Ми засинаємо, але наша підсвідомість працює, і це все. Тобто, по суті, нормального сну не буде? Нормального сну не буде. До речі, ще якщо говоримо про час сну, багато хто там рекомендує, не знаю, о 19-й, о 20-й вже спати. Але, наприклад, для активної людини сучасної, ну 20 годин – це ще день білий, як то кажуть. О котрій годині варто все ж таки заснути, тому що є ось цей золотий час для сну. Який він? Що це за час? Розумієте, хтось каже, що треба о 22-й годині заснути. Наш сон, він складається з декількох фаз. І завжди перша частина сну, вона більш глибока, але більш коротка. Це глибокий сон. А потім сон поверхній йде. І ми вже сновидіння бачимо в другій фазі. Тобто, по суті, в той першій фазі, як то кажуть, хоч танки грохотали, проте ніхто не розбудить. Ото ми там глибоко спимо, в першій фазі. Ото я сплю весь час глибоко, я думаю, чого мене ніхто не може добудитися. Вона єдина сплошняком ця фаза, я так розумію. Ну, це добре. Ось так, друзі, для того, щоб добре спати, за цілий день навантажуємо максимально, потім спимо досить добре. Але для доброго сну показані фізичні вправи. Як то кажуть, втомлюй своє тіло, не втомлюй свій мозок. Якщо говоримо, наприклад, той самий спортзал, так, зранку, ось, наприклад, рекомендував під час гороскопу, що йдіть там до спортзалу і так далі. Увечері рекомендується чи ні? І за скільки до сну варто робити ці фізичні навантаження, оскільки, знову ж таки, тиск, напруження на тіло, і потім ми так лягли і спимо. Все ж таки, це такий дисонанс. Ну, якісь вправи вранці бажано зробити. Хто що зробить, це вибирайте самі, що кому більше до душі. Але було дослідження, японці робили дослідження, вони брали людей. Одні займалися вранці, другі займалися після обіду. Не на вечір, а після обіду. І досліджували їх кров на густоту. І до чого вони прийшли? Що вправи, які ми робимо після обіду,
вони на 6% знижують рідчастіє нашу кров. Які там чинники на це впливають, невідомо. Але коли ми робимо фізичні, великі фізичні навантаження вранці, на 20% наша кров стає густішою. Тобто, от і робіть висновок. Да, тобто бачимо, висновки кожен зробить для себе, але знову ж таки бачимо, що величезна користь від там вправ зранку, від тієї ж самої води зранку, від активності зранку. А все варто робити зранку. Не даремно кажуть, що лягайте раніше і прокидайтеся знову ж таки раніше, встигатимете більше. А до вас, як до спеціаліста, ще запитання, я думаю, наостанок, стосовно сну. Звичайно, поговорили про те, що і як можна організувати, але знаєте, ніщо більше не мотивує, як розуміння того, до чого це можна привести. До вас як до лікаря звертаються із різноманітними проблемами, але які пов'язані саме із сном і що може бути, якщо немає нормального сну, до чого це може привести, які хвороби можуть виникати все ж таки? Якщо в людини нормального сну немає, то йде перевантаження нервової системи. Це буде роздратованість, людина не буде сприймати нормальне відношення, вона буде збуджена. І це може привести, вибачте мене, до психічної лікарні. Таке теж може статися. Угу. Тобто, по суті, якщо говоримо про якісь хвороби, не знаю, там, органів тіла, то це теж сон на якось впливає? Ну, спочатку, спочатку органи, на рівні органів, спочатку всі хвороби мають функційні порушення, порушення функції. А уже з часом, коли раз за разом порушення функцій, тоді вже настає порушення органічні. Отож, друзі, не доводьте до того, щоб вже були ті порушення органічні, і, як то кажуть, краще вдома, ніж у місцях, про які згадали декілька хвилин тому. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Розбудили ми вас сьогодні зранку також, бачите. Ось так. На роботу. Мотивація для вас, друзі, така, що налаштовуйте себе зранку на позитив і пам'ятайте, що ранок ще, окрім склянки води, окрім фізичних вправ, має ще розпочинатися із посмішки.